Вітаю! Новини на відкритому. Я Юлія Демченко і про події середи. Найближчим часом розповідатимуть наші кореспонденти. Сімка Редшвидкої отримав сьогодні автопарк обласного центру екстреної медичної допомоги. До кінця року придбають ще 67 машин. Похід на виборчу дільницю для них – це справжній квест з численними перепонами. Тому здебільшого слабозорі та маломобільні дніпряни взагалі не голосують. Студентів із гуртожитків ДНУ не виселятимуть, натомість вони суворо дотримуватимуться протиепідемічних правил. Майже 700 книжок, надрукованих шрифтом Брайля, придбали обласним коштом для слабозорих дітей. Їх передали до бібліотек двох спеціальних закладів регіону. Гірки для самокатів і велосипедів, канатні атракціони, міні-скеледром. У Дніпрі у сквері Усачова побудують майданчик для скейтбордистів та ролерів. І тепер про це та інше більш детально. Плюс 312. Стільки нових випадків COVID-19 виявили за останню добу на Дніпропетровщині, повідомили в обласному департаменті охорони здоров'я. Найбільше захворілих знову у Дніпрі – 213 людей. Коронавірус також підтвердили у мешканців Кам'янського, Кривого Рогу, Павлограда, Синельникового, Новомосковська. Загалом з початку пандемії на Дніпропетровщині 11 705 лабораторно підтверджених випадків недуги, а Україна вкотре оновила два антирекорди за приростом хворих і кількістю летальних випадків. В країні за минулу добу діагностували недугу у понад 6,5 тисяч українців. Сьогодні черговий антирекорд. За минулу добу підтверджена COVID-19 у 6719 осіб. З них 318 дітей, а також 365 медичних працівників. Було госпіталізовано за минулу добу 1009 людей. І на сьогоднішній ранок на ліжко перебуває 22 977 людей. За останню добу в Україні зафіксовано 141 летальний випадок. Це теж черговий сумний антирекорд нашої країни. Майже 2,5 тисячі студентів селилися цього року до гуртожитків Національного університету імені Гончара. Однак, коли ситуація з поширенням COVID стала загострюватися, почала ширитися інформація, що навчання стане онлайн, а студенти поїдуть додому. У ДНУ, розповідають, виселяти нікого не збираються. Міністерство освіти лише рекомендувало вишам відправити студентів по домівках. Всі, хто залишився, житимуть у своїх кімнатах. Керівництво ж вишу, у свою чергу, забезпечило гуртожитки всім необхідним. У приміщеннях є антисептики, засоби для дезінфекції, розмітка для дотримання дистанції. Ми щодві години миємо поверхні, дезінфікуємо усі місця громадського користування, це кухні, туалети, коридори. Так? У нас стоять у санітарних кімнатах рушники паперові та мило рідке. Також обробляються поверхні ручок. Так? Розмітка по всьому гуртожитку в місцях загального користування у холі, в коридорах, на поверхах, для того, аби студенти бачили дистанцію. Тобто все, що від нас залежить, ми робимо. Маска, рукавички та соціальна дистанція. Так українці голосуватимуть вже цієї неділі. Свої корективи у цьогорічний процес волевиявлення вніс COVID. На вході до дільниць буде обов'язковий температурний скринінг. Всередину пускатимуть лише в засобах індивідуального захисту. Також треба мати власну ручку. Виборці з ознаками респіраторних захворювань чи підвищеною температурою голосуватимуть в окремих кабінках. Для них будуть і окремі урни для бюлетенів. У приміщення для голосування одночасно пускатимуть не більше 3 людей. Загалом у Дніпрі 25 жовтня відкриються 425 дільниць. З них у закладах освіти та культури – 318. Усі вони забезпечені необхідними технічними та дезінфекційними засобами, антисептиками для рук, дезінфекторами для прибирання. Нанесено розмітку для дотримання соціальної дистанції. У наявності контейнери для використання засобів індивідуального захисту. Тобто за одним столом два члени комісії сидіти вже не можуть. Між ними повинна бути відстань не менше 1 метра.
відсутність, обов'язкова відсутність будь-яких скатертин. На столах, де розташовані члени комісії, тому що у нас передбачається кожні 2 години дезінфекція всередині приміщення для голосування і кожні 4 години вологе прибирання цього приміщення. Без права вибору. Маломобільні та незрячі почасти просто не можуть взяти участь у виборах. Голосування для них щоразу перетворюється на квест, з якими труднощами стикаються громадяни з обмеженими фізичними можливостями та чи захищені їхні виборчі права. Про це далі у сюжеті. Андрій – один з небагатьох незрячих, хто вільно мандрує містом за допомогою білої тростини. Розповідає, багато хто на це навіть не наважується, щоб не загубитися. Загалом же у Дніпрі незрячих понад 400 городян. В області людей з вадами зору – понад 3,5 тисячі. І переважна більшість з них участь у виборах не бере ніколи через перепони та труднощі. Допустимо, я прийшов на участок. Ударся об двері, розбив собі лицо, якісь спотикачки, обзаботливо розставлені стулья, столи. Таких незрячих, як Андрій, у країні 250 000 громадян. Не менше і маломобільних. Разом з омбудсменом із захисту виборчих прав Романом Мухою наша знімальна група вирушила на пошуки виборчих дільниць у Дніпрі, що пристосовані для голосування таких категорій виборців. Подйом, обычный бордюр, то есть уже человек с маломобильной группы сможет получить сюда доступ. Здесь мы видим ступени, они без пандуса, человек на коляске уже не сможет попасть на этот избирательный участок. Для слабовидящих людей здесь не предусмотрено тактильной плитки вокруг этих ступеней. Также нет яркой ленты, которую обозначили для слабовидящих людей, что здесь находится ступені. Згідно моніторингу, який провела в області громадянська мережа «Опора», лише 3% виборчих дільниць повністю пристосовані для голосування людей з різними вадами. Ще 40% мають обмежений доступ. Усі інші геть недоступні для голосування маломобільних груп населення, то, зокрема, незрячих та слабозорих виборців. Для груп осіб, які володіють вадами зору, так, лише 8 з 500 дільниць є такими, що забезпечують всі умови для зручного комфортного голосування, як вже багато років організації, які спостерігають за виборчим процесом, організації, які працюють з людьми з будь-якими отримами, групами інвалідності або обмеженими, малорухомими. Вони зазначають, що, на жаль, в нас немає абсолютно безбар'єрного середовища в Україні, і тому більшість людей не планує участь у виборах. Людина з вадами зору може завітати на голосування із довіреною особою, супроводжуючим. Далі усе за законодавством. Утім, не грам Мотність учасників виборчого процесу почасти приводить до конфліктів. Голова комісії повинен голосно повідомити, що зайшла людина з інвалідністю, незряча, і вона буде заходити з супроводжуючим. Ну і це часто голови комісії, ну так би мовити, не дуже коректно, не знають, як це оголосити, і кажуть, сліпий прийшов або інвалід прийшов. І люди ображаються. Бували у нас такі випадки, навіть що дружині з чоловіком не дозволили зайти, вони порвали бюлетені. Уникнути образливого ставлення, каже Олеся Лимар, можна. Треба лише, щоб на виборчих дільницях для такої категорії громадян були спеціальні трафарети або озвучка. Утім, поки що цього немає. Тож, зокрема, Андрій вкотре вирішив, на вибори у черговий раз не піде. Я должен попросить государства для того, щоб обеспечить себе право вибору. Хоч чорта нам не треба. Юлія Демченко, Василь Самовар, Open News, телеканал «Відкритий». Книжки для особливих школярів. Цьогоріч для учнів з вадами зору закупили 670 книжок, надрукованих шрифтом Брайля. Це казки, романи, оповідання українських та зарубіжних письменників. Літературу придбали обласним коштом. На книжки для 2 закладів спеціальної освіти регіону виділили 600 тисяч гривень. Новенькі видання разом з учнями роздивлявся і наш В'ячеслав Куліш. 12-річна Катерина із захопленням читає свою улюбленішу книжку «Поліана» і не стримує емоції. У дівчини з дитинства порушення зору, тому читати звичайні видання нормально не могла. За маленький шрифт. Тепер завдяки виданням, що надруковані шрифтом Брайля, може читати доскочу. Колись я читала книжку «Поліана», але вона була з простим шрифтом, і мені було дуже складно її читати. Я просто закривала книжку і йшла з поганим настроєм. А зараз мені дуже зручно читати, бо тут
дуже добрий шрифт. А ось пристрасть шестикласниці Олесі Клисак – казки і байки. Незряча дівчина лише як місяць опановує шрифт Брайля, але вивчила вже досить, щоб самостійно читати улюблені твори. Я дуже радію, тому що я не залежу тепер від батьків, бабусі. Вони тепер можуть займатися своїми справами, а я можу читати самостійно. Щороку у спеціалізованій школі номер 12 Дніпра володіти шрифтом Брайля навчають понад 200 дітей з порушенням зору. Аби повністю опанувати все необхідне і самостійно читати, школярам треба від 1 до 2 років, кажуть педагоги. Розпочинаються наші уроки з того, що ми повинні підготувати дитину до сприйняття рельєфно-крапкового шрифту Брайля. Для цього проходить корекційна робота, ми розвиваємо дрібну моторику і, як в звичайній школі, починаємо вчити алфавіт. Абетку незрячі дітлахи сприймають на слух і дотик. Викладачі навчають розпізнавати різні символи і відрізняти їх один від одного. Буква А – перша позиція, буква В – друга, четверта, п'ята, шоста. Цьогоріч бібліотека навчального закладу отримала 336 книжок, надрукованих шрифтом Брайля. Це українська, зарубіжна, художня та пізнавальна література, а також фантастика, детективи, казки і романи. Унікальність цих книжок ще є в тому, що вони створені спеціальним шрифтом для дітей з порушенням зору. Це збільшені літери, чіткі літери. Папір, на яких друкувалися ці книжки, він не відблискуючий, матовий, має таке жовте забарвлення, що є комфортним для сприймання очей дитини з порушенням зору. Загалом цьогоріч для школярів Дніпропетровщини з вадами зору придбала 670 книжок шрифтом Брайля. На це з обласного бюджету витратили 600 тисяч гривень. Літературу передали до 2 закладів – 12-ї спеціальної школи Дніпра та учнів Криворізького реабілітаційного центру номер 1. В'ячеслав Куліш, Денис Крикус, Open News, телеканал «Відкритий». Ще 7 карет швидкої. Стільки нових машин отримав сьогодні автопарк Дніпропетровського обласного центру екстреної меддопомоги. Автівки замінять застарілий транспорт, на якому медики зараз їздять на виклики. Швидкі придбали коштом обласного бюджету в лізинг. На першому етапі витратили 4 мільйони гривень. До кінця року регіон отримає ще 67 автівок. Дуже ергономічна. Дуже висока, простора, освітлена, з панеллю, керування освітленням у салоні, кондиціонування і у кабіні водія, і у місці, де треба рятувати хворого. Європейський виробник дефібриляторів, європейський виробник електровідсмоктувачів. Це одна з 7 нових карет швидкої допомоги, які прибули сьогодні до Дніпра. Вони поповнять автопарк обласного центру екстреної медичної допомоги. Сергій працює водієм швидкої вже 10 років, кермував і ВАЗом, і Газелю. Каже, сидіти за кермом новеньких машин – одне задоволення. Зараз, звісно, машини не порівняні з тими, що були. Різниця в комфорті, в обладнанні. Во всьому різниця. Машини намного краще, приємніше працювати. І водити стало проще, легше. І доставка хворого у нас швидше всього. Більша скорість, удобніше. Маневрені машини. Нові карети швидких американського виробництва. Всередині, кажуть медики, спеціалізоване медичне обладнання. Там є все необхідне для надання екстреної допомоги пацієнтам. Обладнане киснем портативним і стаціонарним, обладнаний дефібрилятором, кардіомонітором, електрокардіографом, шинами для імобілізації постраждалих, спинальними щитами довгими та короткими для дорослих та для дітей. До кінця року автопарк швидких Дніпропетровщини поповнять ще 67 автівок. Олександра Філь, Євген Коденцов, Open News, телеканал «Відкритий».
У Дніпрі пройшла остання сесія міськради 7-го скликання. Депутати голосували, як і раніше, на дворі. Осіння прохолода підбадьорювала їх узгоджувати рішення швидше. У результаті дали старт новому етапу інвестиційної програми з підвищення енергоефективності у бюджетних установах. Подовжили ще на 5 років програму муніципального житла, а також затвердили план розвитку культури у Дніпрі. Окрім того, ухвалили рішення про вступ міста до некомерційної організації «Європейські міста вільні від наркотиків». З цією ініціативою до депутатів звернулася громадська рада при міськраді. Сьогодні ми приймали ті рішення, які потрібні для нормального функціонування життєдіяльності міста. Це бюджетні питання, це питання житлово-комунального господарства, фінансування тих робіт, які здійснюються на території міста. З таких питань нестандартних двом особам запропонували присвоїти, відповідно присвоїли звання почесний громадянин міста. Це Лазебник, вона є завідувачкою відділу історії. І так само Пщенько, це ректор транспортного університету. Радіація поряд. Підприємство не працює кілька десятиліть, але продовжує нести загрозу довкіллю та місцевим жителям. Все це про уранове виробництво на колишньому Придніпровському хімічному заводі в Кам'янському. Держава байдужа до вирішення екологічних проблем, але допомогу місту зараз надають європейські партнери. Роботи з убезпечення хвостосховищ проводять за підтримки програми співробітництва у сфері ядерної безпеки Європейського Союзу. Більше з неї Дар'я Пшенична. Радіоактивна спадщина. Такий подарунок залишився Кам'янському після багатьох років роботи у місті підприємства з переробки уранових руд. Після розпаду Союзу він припинив діяльність, але залишив забруднену територію та радіоактивні хвостосховища – місця зберігання небезпечних відходів. Вся територія наразі належить державі, але профільні міністерства й досі байдужі до вирішення численних екологічних проблем, відзначив на нараді міський голова Кам'янського. У ній також взяли участь профільні департаменти, підприємства, що слідкує за ситуацією на колишньому урановому виробництві та європейські партнери, які ці роботи фінансують. Проблема дезактивации радиоактивных отходов бывшего ПХЗ – это, конечно же, проблема, которая волнует не только жителей города, но это проблема всей нашей страны. Мы неоднократно со своей стороны поднимали вопрос на уровне первых лиц государства о необходимости в полном объеме финансировать государственные программы, которые повинні допомогти в дезактивації всіх цих відходів. За десятки років в ярах, балках, а також на поверхній терасі річки Дніпро ПХЗ накопичив мільйони тонн небезпечних відходів. Обслуговування цих хвостосховищ – справа складна і дорога. Для догляду за територією та забезпечення захисту населення створили державне підприємство «Бар'єр». Проте наразі його робота під загрозою. На балансі нашого підприємства 9 хвостохранилищ і 13 зданий, которые участвовали в бывшем урановом цикле Приднепровского химзавода. Предприятие создано для выполнения государственных программ. Это целевые экологические программы. К сожалению, сейчас финансирование этих программ приостановлено. Кілька років тому на допомогу прийшли європейські партнери, кажуть у міськраді Кам'янського. ЄС виділив гроші на очищення колишнього радянського заводу з переробки урану, який досі несе загрозу довкіллю та здоров'ю людей. Там виділяється десь з 16-го, кажеться, по 20-й рік 3,5 мільйони євро, це міжнародна допомога, міжнародні організації. Були там построєні вже частично захисні споруди, дві скважини пробіті, беруть аналізи проби води, проби землі. То есть для того, чтобы в конечном итоге определить локальные участки, где заражено, где не заражено, и там, где не заражено, опять же, их вывести в промышленную зону с дальнейшим использованием. Проте у Кам'янському все ж таки не втрачають надію достукатися до влади. А поки за допомогою європейських грошей потрохи працюють над убезпеченням території колишнього ПХЗ. Ця територія, вона відноситься до державної форми власності, і незважаючи на це, дуже вкрай обмежені можливості міської ради щодо контролю за цією територією, щодо фінансування заходів. Ситуація і питання екології – це питання майбутнього як мешканців міста, так і взагалі нашої держави. Дар'я Пшенична, Євген Коденцов, Open News, телеканал «Відкритий». Гірки для самокатів і велосипедів, канатні атракціони, міні-скеледром, дитячі зони – це лише декілька локацій, що будуть у новому скейт-парку на проспекті Калнишевського у Дніпрі. Проєкт презентували жителям у місцевому сквері, побували на презентації і журналісти відкритого. Ростислав – скейтбордист.
Каже, катається на дошці вже 3 роки. Але щоб опанувати більш складні фігури, йому та друзям не вистачає спеціального майданчику. Розповідає, вони зраділи, коли почули про облаштування зони для скейтбордингу у сквері Усачова. Деякі ідеї проєкту скейтпарку їм вже подобаються. Хотілося б ось такий скейтпарк, який показаний на проєктах. Там дуже цікаво зроблена ідея, що одна перила вище, втрая ніже, і ти можеш переходити на одну, то на втру. Сама по собі чаша теж дуже цікава фігура. У міськраді кажуть, про подальшу розбудову скверу мова йшла, відколи тут збудували технопарк. Місцевим зміни сподобалися, але люди просили розмежувати зони відпочинку для різних поколінь. Скейтбордисти каталися на дошках між літніми людьми, заважали матусям з візочками, а то й взагалі вискакували прямо під колеса автівок. Тому скейтпарк став нагальною потребою для мікрорайону. Нет в сім'ї ні одного подростка, у которого не появился скейт, ролики или самокати. Тобто вони вийшли самокатами, роликами во двори. Они начали рассекать по этому новому идеальному покрытию дворов, появился комплект поколений. То есть, если здесь будет скейт-парк, еще и для велосипедистов, рулеров и скейтеров, тогда, наверное, все возрастные группы будет для них где погулять. Проєкт скейт-парку вже готовий. Ескізи намальовані. Жителям презентували. Парк для скейтбордистів зведуть на місці занедбаної зони відпочинку, де був фонтан. Його чашу і планують переробити під ділянку для катання скейтбордистів, велосипедистів та ролерів. Там будуть різні гірки, канатні атракціони, міні-скеледром, дитячі зони. Таких конструкцій в Дніпрі наразі всього одна. Вона розташована в молодіжному парку на в житловому в районі житлового масиву «Червоний камінь». І молоді, яка займається велосипедним спортом, скейтами, самокатами, їм, власне, нема де відпочивати. Всі ми знаємо їх улюблену локацію. Наразі це в центрі міста на набережній. Вже навесні, у разі наявності фінансування, можна буде приступати до робіт спочатку з демонтажу, а потім до будівництва. Після спорудження скейт-парку на території встановлять лави, висадять клумби та облаштують пішохідні доріжки. Територію навколо озеленять. Поліна Денисенко, Олександр Вернигоров, Open News, телеканал «Відкритий». Такою була остання інформація випуску. Більше новин читайте на нашому сайті opentv.media, дивіться сюжети в соціальних мережах та на нашому YouTube-каналі. А я з вами прощаюся. На все добре.